Лідусю, ти вже випила молочко? Питала мама. Ні. А чому? Бо ні. Лідусю, випий молочко, поки тепле. Не хочу. Лідусю, мама буде гніватися. То гнівайся. Ти нечемна, Лідусю. Я гніваюсь на тебе. То я на тебе теж гніваюсь. Ліда піддула губки, встала з крісла і пішла геть. Прийшла Лідуся до своєї кімнатки. Хотіла розказати Лялі, що гнівається на маму. Але тільки торкнулася вона червоної сукні Лялі, як Ляля запищала. Не руш мене! Мені твоя мама пошила таку гарну сукеночку, а ти гніваєшся на маму. Пішла Ліда до ведмедика, але ведмедик забурмотів. Лиши мене, твоя мама прилатала мені в вухо, коли ти його обірвала, а ти гніваєшся на маму. Пішла Ліда до м'ячика, зеленого, квітчастого, а той і собі. Купила мене тобі на день народження. Я коштував дорого, і твоя мама мусила добре працювати, щоб мене купити, а ти гніваєшся на маму. І м'ячик покотився геть під ліжко. На вікні стояла в вазонку рожева квітка. Пішла Лідуся до неї, щоб розказати їй, що гнівається на маму. Але квітка обурено затріпотіла листочками. Мене твоя мама посадила у вазончик і підливає щоднини, а ти гніваєшся на маму. Іди собі геть, я не хочу говорити з тобою. Аж тут озвався і тканий килим під ногами. Мене твоя мама привезла з дому, аж через море, і тріпає та чистить мене кожної суботи, а ти гніваєшся на маму. Забирайся і не пробуй мене топтати. І почав килим морщитись та суватися по долівці, так, що Ліда трохи не перевернулась. А тут ще й сукеночка почала доповідати. Мене твоя мама сама вишивала цілими ночами, сама мене пере та пресує. А ти гніваєшся на маму. Цього було вже Лідусі забагато. Вона розплакалась і мерщій побігла в їдальню перепросити маму і чемно випити молочко.